Вітаю, друзі! Вчора стало відомо, що президент Молдови позбавила громадянства ще 5 представників придністровських силових структур, пов'язаних з так званою МГБ Придністров'я. Про це повідомили вже офіційні джерела. Як бачите, це вийшло в різних молдовських ЗМІ, але в мене інше питання. А скажіть мені, будь ласка, це ж не перший такий випадок. І раніше, ще у лютому, Кишинев вже ухвалював аналогічне рішення щодо представників Придністровської адміністрації та силового блоку. Це робилося на знак того, що вони співпрацювали з росіянами, були їх представниками, фактично проводили сепаратистську діяльність і несли загрозу самої Молдові. Молдова поступово переходить від політичних заяв, погроз та якихось гучних промов до персонально-юридичної відповідальності тих, хто бере участь у функціонуванні сепаратистського режиму, пов'язаного з Росією та такого, що становить реальну загрозу безпеці регіону. І на цьому тлі виникає абсолютно логічне запитання до української влади. Чому Україна досі не вживає аналогічних заходів щодо власних громадян, які займають вищі керівні посади у придністровській системі? І будь-яких пояснень цьому немає. Я говорив з представниками одної спецслужби і злими язиками з Банкової, і там кажуть, відсутня політична воля є тих, хто зацікавлений в співпраці, бо контрабас, який йде через Придністров'я, задовольняє людей в високих кабінетах як в Україні, так в Молдові, так і в Тирасполі. І це впливає на рішення. Але Молдова чомусь почала позбавляти громадянства тих, хто несе загрозу державі. А Україна, мабуть, не дуже хоче, тому що треба ж відсилати чергову двушечку до Москви. І в мене окреме питання до Володимира Зеленського. Чому він не діє абсолютно синхронно з тим, як поводить себе Майя Санду? Чи їй більше потрібно? І Володимир Зеленський вважає, що ці люди не створюють загрозу Одещині. Бо цікаво, тих, кого позбавили, в них не лише було молдовське громадянство, в них ще й було одночасно і наявність російських паспортів. Більше того, не секрет, що значна частина представників придністровської еліти протягом багатьох років має українське громадянство. Тож в них є або було молдавське, залишається російське і українське. Так чому українського громадянства залишається у тих, хто є маріонетками Кремля? При цьому саме Придністров'я Україна офіційно розглядає як загрозу. Це дійсно офіційна позиція нашої держави національній безпеці та один з інструментів російського впливу в регіон. Саме тому там тримаються 2 бригади. Постійно, замість того, щоб їх можна було перекинути на інший напрямок, де вони могли допомогти основним силам ЗСУ. Тоді виникає просте запитання. Чому особи, які десятиліттями беруть участь у діяльності сепаратистської структури, продовжують користуватися українськими документами, вільно в'їжджають і виїжджають на територію України, володіють у нас нерухомістю, бізнесом, активами, користуються українськими паспортами для того, щоб перетинати європейські кордони без візи, і одночасно є представниками інтересів Росії в регіоні? Нікому не здається це дивно? Це зрада чи абсолютна дурість? Я не знаю, напишіть про це в коментарях. Але мені здається, що ті валізи з грошима, які заносять в один главк в Одеській області і декуди в Києві, впливають на сприйняття ситуації. Інформація про перетин кордону – це не якісь там чутки або припущення. Ні. Наявність документів та громадянства міститься у державних базах і добре відомо прикордонній службі, міграційній службі, СБУ та дипломатичним структурам України. Якщо держава зберігає цим людям українське громадянство, це ж потрібно тоді тим людям, які є владою в державі. І тоді Україна, як мінімум, повинна зараз відреагувати, зобов'язана запускати повноцінні механізми юридичного переслідування. Якщо вона хоче справді припинити російський вплив на українських громадян, чи вона зацікавлена в іншому? Якщо все ж таки хочеться припинити, то це означає як мінімум запустити санкції,
справи, фінансовий моніторинг, кримінальне провадження, перевірку походження активів, інвентаризацію нерухомості, якою вони володіють в Україні, бізнесів, родинних зв'язків та економічних інтересів на території України, і почати можна хоча б з найбільш відомих прізвищ. Більше того, які на прямому наборі у перших осіб нашої держави. Наприклад, Вадим Красносельський – це так званий голова невизнаного Придністров'я, громадянин України. Віталій Гнатєв – теж так званий міністр закордонних справ Придністров'я, якого, до речі, раніше Україна оголошувала у розшук, але потім, кажуть, валізи з грошима все повирішували. Олександр Розенберг, керівник Придністровського уряду, про наявність якого українського громадянства раніше повідомляли вже журналісти, і це теж не є таємницею. Ще й Руслан Мова, це екс-міністр внутрішніх справ так званого Придністров'я, але який і сьогодні впливає на прийняття рішень, і який багато років був частиною силової системи регіону. А ще є людина номер один – Віктор Гушан. Головний олігарх Придністров'я, фактично сірий кардинал регіону та людина, через структуру якої контролюється значна частина економіки невизначеного утворення і без рішення якої не перетне жодна автівка з контрабандою кордон. Але ж про це і так знають і в Службі безпеки України, і в Офісі президента, але все залишається як є. Бо якщо зіроньки загораються, це комусь потрібно, навіть ціною інтересів України. І тут головне питання не лише до самих цих людей. Головне питання, а чому? У чому причина, що українська держава десятиліттями заплющує очі на їх сепаратистську діяльність? Чому щодо більшості з них не запроваджені санкції, не запущені повноцінні юридичні механізми, чому відсутні реальні розслідування, чому не продовжують спокійно користуватися українськими документами і, найцікавіше, навіть закордонними паспортами, оновлюючи їх, коли закінчується термін їх паспортів? Чому їх родичі без проблем живуть в Україні, купують нерухомість, ведуть бізнес і користуються всіма перевагами української системи, коли вони самі просувають російські наративи, російські погляди і реалізують потрібні росіянам речі? І найголовніше, хто всі ці роки заплющував на це очі і чому? Тому що рано чи пізно цей вузол, вимушено будемо все ж таки розв'язувати. Якщо держава справді готова системно займатися цією проблемою, то після цих прізвищ необхідно запускати повноцінну нейтралізацію всієї Придністровської силової системи. І всі, хто має там українське громадянство, не лише політичне керівництво. Всі, хто сьогодні входить до складу Збройних сил Придністров'я, МГБ, силових підрозділів, поліції, збройних формувань, структур безпеки і управління. Але це ж не робиться. До речі, зразу скажу, і раніше не робилося, бо всіх все влаштовує. Але зараз така війна, що ми б'ємося за виживання, то може зменшимо загрозу державі, бо скільки представників придністровських силових структур мають українське громадянство? В Україні знають? А якщо знають, то чому нічого не роблять? Чи має Україна повний список всіх цих осіб? Чи проводиться їхня перевірка? Чи запущена хоч якась системна процедура? І якщо Молдова вже здатна розглядати представників цих структур як порушників закону, то чому Україна досі не може зробити те ж саме до власних громадян, які знаходяться на керівних посадах в так званому Придністров'ї? Знаєте, різниця лише у тому, що те, що ми зараз спостерігаємо, вже колись було. І тоді теж дехто робив вигляд, що проблеми не існує, що у людей російські паспорти, що росіяни впливають на рішення. Чим це закінчилось, країна вже побачила в Донецьку і Луганську ще в 2014 році. Тоді Україна теж довго робила вигляд, що проблеми не існує. А зараз головне не проспати ще й ситуацію на Одещині. Невже державі знову потрібно чекати повноцінної кризи, перш ніж почати діяти, хоч би в юридичній площині? Це все ж таки настав час один раз жорстко показати і покарати тих, кому Україна байдужа і хто її просто користується, і показати, що Україна не готова більше толерувати використання власного громадянства, власних документів і власної території людьми, які працюють проти українських національних інтересів, але в інтересах наших ворогів. І отут треба запитати, не про те, чи це будинок в династії
біля будинка Андрія Міндіча і Єрмака, хоча це теж треба запитати, і хто ж той Вова, а запитати Володимира Зеленського. Пане президенте, ви навмисно так робите? Чи просто вам не цікаво? І відповідь бажано у вигляді указів про санкції і призупинення громадянства у цих людей. Хоча може бути і навпаки, нічого не відбутися. І тоді запитань стане більше. А відповіді ми будемо давати вже з часу. Єдине що, загроза від цього зараз не зникне, а її треба зменшувати. Бо країна б'ється, ще раз нагадаю, за виживання і за незалежність. І чим менше загроз, тим легше досягнути бажаного Україні. Дякую, що подивилися, дякую, що поставили вподобайку, прокоментували, поширили і підписались. Це важливо. Окрема подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, приєднуєте до ЗСУ і допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па. Thank you.